Що ж, друзі, ми повертаємося до студії і вже хотіли би представити наших гостей, які завітали до нашої сьогоднішньої студії. Отож, сьогодні до нас завітали почесний член Миколаївської обласної центральної спілки німців і німецької молоді «Відергебурт» Тамара Біла та Майєр Катерина, голова Миколаївської обласної центральної спілки німців і німецької молоді «Відергебурт». Вітаємо Вітаємо вас! вас. Сьогодні темою нашої розмови буде невеличкий анонс того круглого столу, який буде відбуватися А 3 також вересня. Дня пам'яті, який буде вже 28 серпня. Хотілося б дізнатися більш детально, що планується стосовно круглого столу, хто будуть учасники. Ми представляємо громадську організацію «Відергебурт». Це спілка німців, етнічних німців у Миколаївській області. І кожен рік ми збираємося 28 серпня біля пам'ятника воєнополонених на городському кладовищі і приносимо квіти в честь пам'яті дня скорботи депортації етнічних німців. Цей день в історії він дуже значущий для нашої спільноти, тому що 28 серпня був підписаний наказ про депортацію етнічних німців по всій території минулої СССР. Значуще також є 18 серпня, коли перша депортація була з Криму, з території України. Тобто саме на території України були репресовані етнічні німці вперше. Це була така велика хвиля, коли 65 тисяч чоловік були виселені на територію Сибіру, Уралу та Казахстану. А 28 серпня була друга хвиля. Це депортація поволжських німців. Була ліквідована Республіка Поволжських німців. Тобто це була держава із своїм законом, своєю конституцією, яка була підпорядкована Російській імперії на той час. І вільні люди зовсім не знаючи, що їх чекає, їм обіцяли, що це тимчасово, що їм повернуть житло. Навіть були підписки того, що їм повернуть їх майно, але Певні гарантії. ніякої гарантії. Тобто це дуже змінило життя людей. Ці сторінки історії вони дуже хвилюючі для всіх, тому що у цей день забрали у людей їх культуру, їх національність, майно, статок, тобто їх звичне життя. Було виселена велика частина мирного, саме мирного населення. Хотілося б дізнатися, яка була їх історія подалі, що відбувалося. З Поволжської Республіки були виселені мирні жителі зразу до Сибіру, але на території України історія розверталась трішки іначе. Вона була окупована. Ви всі знаєте, що окупація була теж яскравою сторінкою історії України. Коли гітлерівці прийшли на територію України і Миколаєва, вони чекали, що етнічні німці будуть допомагати їм у досягненні їхньої мети. Але вони були здивовані тим, що етнічні німці сказали, що це їх дім, а їхні сусіди то є їх друзі. І вони не хотіли війни, це були мирні жителі, це були релігійні люди. На той час загалом це були католицька єпархія і лютеранська єпархія. Люди жили у своєму устрої, мали своє мирне життя, але хотілося, щоб вони співпрацювали. Багато хто навіть воював на територію Радянського Союзу, хтось співпрацював. Тобто у кожного була своя доля, люди, Своя історія. своя історія. Можна лише додати, що люди опинилися між двома системами, ніхто нікого не питав. Тобто, якщо була якась політична сила, люди вже питалися вижити. Тому що це була тяжка сторінка, багато людей були заарештовані, депортовані ще у 30-ті роки, і після Першої світової війни. І вже після Першої світової війни люди трішки були розчаровані, і багато хто виїхали до Америки, до Європи і навіть на Схід. Але
коли окупація відступала, етнічних німців намагалися евакуювати на територію Польщі. І на території Польщі їх застали військові вже російської армії, їм пообіцяли, а вже ж ви громадяни Росії, і ми пропонуємо вам повернутися до України, вас чекають ваші домівки, ваше господарство, але їх обманули, і на потягах вони поїхали повз України на територію Сибіру, Уралу і де було заслання. Да. 3 вересня буде відбуватися круглий стіл. Стосовно круглого столу, хто все ж таки буде учасниками? Да, 3 вересня ми зустрінемося у колі нашої спільноти. Сеньори розкажуть про той час, який вони пам'ятають, коли вони були дітьми, що вони бачили у сім'ї, що вони бачили у суспільстві, як їх зустрічали, що їм довелося пережити. Одним з таких очевидців є сьогодні наша гостя. Да. Хотілося б дізнатися у вас, як ваша сім'я пережила цей момент у вашій історії? Когда началась война, мне было 8 месяцев. И папа сдавал госэкзамены под бомбами уже в Николаеве, приехал и поехали. И вернувшись в село Доброе, место проживания, значит, он как добровольцами тогда направились в военкомат. А через, после приказа 28 августа, их всех отправили в трудармию. И в трудармии он находился на протяжении вот всей войны и после войны. Угу. Они валили лес, добывали соль в Соликамске. И трудные это были годы. Это были годы невзгод, голода, лишений, там страшные морозы. Многие гибли под деревьями от повала деревьев. Папа тоже одно время, ему отказала нога, и только чудодейственная смола одного из знахарей, который там находился, вот помогла ему выжить. Много сложностей было в то время. Но и связано это было сложности еще с тем, что перед войной в 1938 году был репрессирован его отец. И они считались как врагами народа. Угу. И поэтому, когда попали они в Германию, в Западную Германию, попали, когда их отправили немцы, направляли. Но назад родственники возвратились, а мама не могла вернуться со своими детьми. То есть папин брат, папина сестра там так и остались. И папа узнавал о том, какова судьба его отца долго. Значит, в 56-м году он получил сообщение, что отец реабилитирован, вот, но умер в 49-м году. И ну, вот мама не могла вернуться, потому что считалось тогда, в то время мамы уже не было, и поэтому так они там и остались сюда. А родственники были в Челябинской области, были в Казахстане, а потом они все выехали в Германию. В то время, как ваш отец был на высылке, вы со своей мамой, как вы переживали этот момент без кормильца? Моя мама украинка, и мы были в селе Добром в это время. Угу. А когда закончилась война, там папа следил за тем, когда освободится Николаевская область. Ну и мы ждали, конечно, встречи, рассчитывали на встречу. А встреча не могла произойти, потому что война, уже и война закончилась. И тогда мама решила со мной, где-то было мне около 6 лет, поехать на Урал, поехать туда, в Березники. И вот угу. промозглым таким серым вечером осенним мы прибыли туда. И было мне около 6 лет, когда я впервые увидела папу. Это был вот момент такой, знакомая была из села Доброго, она была завстоловой, меня посадили покормить, пока должен прийти Рингольд Иванович. Ну и двери не столовая, двери не закрывались. Люди выходили, заходили, вдруг заходит человек, я вскакиваю, вот видно интуитивно как-то. И вот этот ребенок бросается на шею, кричит «папочка». Конечно, все так это поняли, и был такой момент. Ну и, а дальше
тоже мы не были именно заключенными именно, но никто не имел права выехать за в район другой. Когда мы с мамой приехали, то очень много немцев приходило к нам. Каждый вечер приходили, спрашивали, как там Украина, как вот родственников, как что. И начали потихоньку приезжать тоже семьи. Но когда дети начали учиться, вот там было два кирпичных завода, и дочь директора одного из них поступила в педучилище в Соликамске. Но когда так вот, чтобы проехать там где-то 20 километров на поезде. А когда река Кама замерзала, тогда ребята переходили, ну, где-то вот 2-3 километра. И когда однажды увидели, что она перешла вместе со всеми, вызвали, значит, в спецкомендатуру Давида Андреевича и сказали, чтобы этого больше не было или ему грозит суровое наказание. То есть вот эти каторжные наказания, они сохранялись долго и долго. Ну и так, пока люди не начали получать паспорта. Угу. Вот. А к моему вот так вот, мама с папой не были расписаны, у меня получилось, чтобы мне куда-то выехать учиться, мне надо было, мама поменяла, ну, собственно, здесь не нашли документов, поменяла мне это свидетельство о рождении. И вот я на маминой фамилии. И поэтому я смогла поехать в Москву, закончить вуз, то есть только благодаря вот этому. И только в 61-м году родители смогли приехать сюда, потому что папа был болен, а у мамы здесь родственники, родственника много было, и как-то так, вроде как фундаментальная семья. То есть возвращение уже на территорию Николаевщины, когда уже произошло? Николаевщина, но не разрешали еще. Угу. И когда папа приехал, то его не прописывали. Угу. И я как раз была на каникулах, и смотрю, он так нервничает, вот просто ляжет, и все. Ну вот как бы пришел вот к такой ситуации безвыходной. Ну и я пошла тогда уже, никому не сказала, пошла по инстанциям, по всевозможным в Николаеве. Ну вот все слушали, так вот нормально воспринимали, что и как. И потом такие разрешили. Но он должен был поехать, он поехал снова на север, приехал, вроде там подпись не такая, не так сделана. И таки приехал, и вот ему все равно не давали. А только потом, через несколько лет, разрешили немцам селиться именно на той территории. Действительно, там ужасные события. Да, события, конечно, ужасающие. Каждый год община немцев собирается у мемориала для того, чтобы почтить память всех, кого депортировали. В этом году не будет исключения. Кто может присоединиться к вам и вообще какие планы на этот день? 28 числа мы собираемся у входа на городское кладбище, пересечение Херсонского шоссе проспекта Ленина. И на 6 часов мы приглашаем всех, кто желает присоединиться. Ранее у входа стоял мемориал, посвященный репрессированным украинцам от коммунистической власти. Но год назад этот памятник был подвластен вандализму, разрушен. Наши члены общества очень расстроились, потому что мы себя внутренне чувствуем в Украине. Конечно же, мы этнические немцы, но этот памятник, он был для нас символом и дней, которые посвящаются данные разговоры наши с вами. Но ну, эта тема вообще очень тяжелая, и я скажу вам, что когда это касается лично каждого семьи, то многие не могут даже рассказывать, это очень трогательная тема. Всего 540 тысяч этнических немцев из Украины были депортированы на территорию Сибири. Из Поволжской области это около 700 тысяч только за 41 год. В течение 48 часов из Поволжской республики было депортировано более 500 тысяч этнических немцев, из Крыма это 65 тысяч. В Николаевской области на начало Второй мировой войны проживало 30 тысяч этнических немцев. Они сделали огромный вклад в литературу, архитектуру, в историю нашего города, и только по национальному признаку их депортировали
То есть отобрали все, буквально их судьбы поломали. Более трети этнических немцев погибло во время депортации, то есть не все достигли Сибири. И многие семьи были разделены. Если депортировали сначала, основной пункт был это Омская область, потом было распределение в Сибирь или в Казахстан, то никто никого не спрашивал, родственники или не родственники могли разделить детей от родителей, детей депортировать в какой-то детский дом. То есть родственники полностью могли потерять связь и уже находили связь только по истечении многих лет. Это даже очень часто информация получается из источников архивов, источники, которые рассказывают причину смерти родственников, источники, которые сегодня нам повествуют о тех днях, потому что эта тема долго умалчивалась и была под запретом, было табу говорить о том, что ты немец, потому что сразу можно было встретить агрессию. Очень много было стереотипов, предубеждений. Многие не хотели говорить о положительных качествах этнических немцев. И только в 1972 году разрешили возвращаться в Украину из Сибири, и многие немцы вернулись сюда. На сегодняшний момент у нас есть статистика только 2001 года. Приблизительно 33 тысячи немцев проживают сегодня на территории Украины, а в Николаеве это более 1200 человек. Ну, я хочу сказати, величезна частка, якщо брати відсоткові частки всіх національностей, які проживають на території Миколаївщини, то це значна частка. І приємно, що дійсно, не дивлячись на те, що була депортація, не дивлячись на те, що пройшов певний період і багато кого вже немає в живих із рідних, наприклад, але все ж таки повертаються на територію свою етнічну, де розпочинали, скажімо так, своє життя. І приємно, що це Україна саме, що повертаються на свою землю. Я хочу подякувати вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії, поділилися своїми історіями. Ми бажаємо вам міцного здоров'я ще не на один рік. Ну і звичайно ж дякуємо вам за те, що піднімаєте таку тему, яка не розтиражована, на жаль, тому що про це варто говорити, про це варто згадувати, адже люди під загальну гребінку були зібрані і зламані були їхні долі. Хочеться нагадати, що сьогодні до нас завітали Катерина Майер, голова Миколаївської обласної центральної спілки німців і німецької молодості «Відергебурт», та почесний член Миколаївської обласної центральної спілки німців і німецької молоді «Відергебурт» Тамара Біла. Дякуємо вам. Дякуємо вам.